Малий бізнес потерпає від карантинних обмежень. Підприємці Дніпра у тривозі, адже невеликі крамниці чи кав'ярні, на їхню думку, не становлять епідеміологічної загрози і дотримуються усіх карантинних вимог. Однак під час дії локдауну саме малому бізнесу не переливки. Невеликі заклади змушені зачинятися, у той час як пропускна спроможність великих торговельних центрів і деяких закладів відпочинку не зменшується і ніяк не обмежується. Для багатьох власників ФОПів червоний локдаун може обернутися на повне банкрутство, адже кредитування свого бізнесу вони змушені отримувати під заставу особистого майна. Ми обращаемся к депутатам всех уровней, районов, городов, области, Верховной Рады, к руководству нашей обладминистрации и облсовета помочь малому бизнесу, непосредственно дать нам возможность работать. А мы подставим свое плечо уплатой налогов, которые пойдут на зарплаты врачам, которые на сегодняшний день, и мы это очень там понимаем, стоят на передовой в борьбе с коронавирусом. Закрытие на локдаун значит закрытие для всех, потому что есть великая несправедливость по отношению до маленького ФОПа. Великі торгівельні мережі працюють, а маленькі крамнички закриті. І, звісно, бізнес не витримує такого навантаження.